Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачну італійську страву. Це фокачча з цибулею. Це не просто хліб, а справжня родзинка для вашого столу. Рецепт дуже простий і я впевнена, що він вам сподобається. Навіть якщо ви ніколи не пекли хліб і не планували, ця цибуляна фокачча настільки вас захопить, що ви захочете готувати її знову і знову. Приготування починатиму ж, звичайно, з самого тіста. Для цього я просію борошно, щоб збагатити його киснем. Далі в борошні я роблю невелику заглибину та відправляю туди дріжджі, в мене сухі, та сіль. Перемішую сухі компоненти, щоб вони рівномірно розподілились. Знову роблю ложкою заглибину та одночасно додаю теплу питну воду та рафіновану олію. Тепер просто все перемішую, одночасно замішуючи тісто. В принципі, замішування ложкою може бути і достатньо, але я так люблю це м'яке, тепле тісто, що не можу собі відмовити в задоволенні зібрати його руками. Ось таке чудове, злегка липкувате тісто ми отримали. І тепер я просто ненадовго накрию його харчовою плівочкою, щоб воно не завітрювалось. Тісто ненадовго відставлю в сторону та наріжу цибулю. Сьогодні я обрала білу цибулю, але зі звичайною нашою жовтою рібчастою теж виходить дуже смачно. Цибулю я нарізатиму пір'ям, але можна нарізати і напівкільцями, як вам буде зручно. Далі знову повертаємось до тіста. Воно вже почало підходити і це чудово, це значить, що наші дріжджі спрацювали. Тепер беру цибулю і одразу всю перекладаю до миски. Після цього вмішую цибулю, приминаючи її, щоб вона виділила сік і наситила своїм ароматом кожен шматочок майбутньої фокаччі. Тісто стане ще більш вологим і липкуватим, адже цибуля пустила сік, ось бачите? Це нормально, саме так ми отримуємо ніжну текстуру фокаччі. Тепер я знову загортаю миску харчовою плівкою та ставлю в тепле місце на 1,5 години для розстоювання. За цей час тісто повинно збільшитись приблизно в 2 рази. В мене пройшов час, тісто чудово підійшло, ви тільки на нього погляньте. Аромат на кухні стоїть просто неперевершений. Тепер я беру форму для випікання та добре її змащую звичайною рафінованою олією. До речі, випікати її можна на звичайному стандартному деко, яке йде в комплекті до кожної духовки. Далі викладаю тісто, ви тільки на нього погляньте, воно просто неймовірне. Потім просто розтягую руками по усій площі поверхні, яка в мене є. Знову обгортаю плівочкою та залишаю в теплому місці ще на годину. Через годину повертаюсь до тіста і за цей час я розігріла духовку до максимальної температури. В мене це 250 градусів. Тісто поливаю зверху 2 столовими ложками олії та ставлю випікатись на 15-20 хвилин. Нагадую, температура в мене максимальна. Ось і все, друзі, наша ароматна фокачча з цибулею готова. Погодьтеся, вона виглядає просто неймовірно, а смакує ще краще. Обов'язково спробуйте приготувати її вдома, адже це не тільки смачно, але й надзвичайно легко. Готуйте із задоволенням, дивуйте своїх рідних і близьких, додаючи в будні трохи тепла та затишку. Смачного, друзі!